матір хотіла, щоб я трошки щось вмів десь на чомусь зіграти. Купили мені гармонь, гармошечку купили. І я дивився, як просто по слуху дивився, настільки було бажання навчитися, що я взяв і помаленьку навчився. Чогось душа лежала до цього так настільки. Сільський зал завжди був переповнений. Полюбив я цю справу з молоду і так продовжую все ж своє текуче життя. Зараз і настрою, мабуть, людей немає в зв'язку з тими такими важкими, тяжкими обставинами. Трудно в даний час. Ми стараємося, звісно, все-таки підтримувати. Рано чи пізно перемога буде за нами. Без пісні життя не буде.